Звичайні люди, їхні історії та забуті мрії. Але тут народжується казка та запалюються очі. Про другий шанс, любов близьких та щирість почуттів у соціальному проєкті телеканалу «Рудана». Мама практически всю свою жизнь посвятила нам, твоим детям, и теперь в данный момент живет ради своих внуков, ради детей. Она с самого детства мечтала готовить, ей очень нравилась кулинария, и она, получается, после 9 класса пошла в кулинарное училище, она его и закончила, и 40 лет проработала в детском саду поваром, она и кастрюли большущие носила. Я считаю, что она работает тяжело. В любом случае, труд ее тяжелый. А мама досуг проводит в основном со своими внуками. Времени у нее на другие какие-то досуги нет, это точно. По стечению обстоятельств как бы прошло время из-за своей работы, занятости детьми, внуками. У нее не было никогда возможности сделать для себя что-то, допустим, приятное, даже попробовать в каком-то ресторане какую-то эксклюзивную пищу, не такую, как обычно употребляют. Видела проект этот и решила поучаствовать, решила для своей мамы в знак благодарности того, сколько всего она сделала для нас с сестрой и для внуков, отблагодарить ее хоть как-то и порадовать, и сделать ей какой-то сюрприз такой, который бы ей запомнился на всю ее оставшуюся жизнь. Потому что я ее сильно люблю, очень сильно люблю. И роднее человека у меня, кроме нее, нет. Для втілення мрії ми звернулись до одного з найбільш відомих та престижних закладів міста. Зелена зона для відпочинку, авторське шоу «Подачі блюд», ресторан з тандиром та особливе ставлення до кожного гостя. Одним словом, дивувати є чим. Камери сховані, з командою ресторану домовились. Усі приготування завершились, тепер діло за малим. Дочекатись героїню, яка навіть і не здогадується про запланований сюрприз. Тетяна Володимирівна разом з донькою та онукою впевнено крокує на чайну церемонію, яку, за легендою, Олена виграла у Фейсбук-конкурсі. Добрий день, мене звати Анастасія. Які? Зелені. Хорошо. Ой, а що ж це чай віднесли не за той стіл? Олена хвилюється. Ще трохи і настане бажана мить. Страву подано. Проте, чи їх це замовлення? Чи, можливо, сплутали? Ми то не заходили. Олена грає невідмінно. Який здивований погляд. А тепер за справу береться профі. Юлія, адміністратор ресторану, точно знає. Принесли те, що потрібно. Вітаємо вас, Тетяна Володимирівна. Ви стали учасницею проєкту «Мрія не старіє» на телеканалі «Рудана». Ваша донька звернулася до нас з проханням зробити для вас сюрприз. Адже ви все життя частували когось. Ось настав і ваш час. Це свято для вас. Що ви зараз відчуваєте? Емоції переповняють мене, звісно. Я, во-первых, я не ожидала. Хочеться сказати доньці. Доньці, я їй так велике дякую. Мрія здійснена. Сльози радості та щира посмішка. Наше завдання виконано. Це маленька капля благодарності, яку можна виразити своїй мамі, прежде всього.
Поэтому, мне кажется, участие в этом проекте и те, кто посмотрит этот проект, обязательно, может быть, где-то переосмыслят свою жизнь и, может быть, по-другому начнут относиться к своим родителям. Я чувствую, что теперь бабушка хоть где-нибудь побыла, не то, что она постоянно дома, на работе. Спасибо вам большое. У меня переполняют эмоции, я не могу. Вот говорится, спасибо, это вообще. Я не знаю, как сказать, что я счастлива. Вот это действительно мечта, понимаете? И вот спасибо вашей программе, вы ее как бы раз и воплотили.